крім наш. Жест доброї волі. Героїчне відступлення. Її Сімонян вкусила. Йобіо, мать. Ми мусимо встигнути відвести її в СБУ до півночі. Чому не до храму, отець? Хіба не святим письмом виганяється пропагандистський біс? Тобі ступуємо з колоти, аби його вигнати, треба кримінальний кодекс. Отець та наш? Православний? Він тебе обманює. Тут направду щось нечисто. Що ми їдемо в СБУ, а не СБУ до нас? СБУшники ж кожен день ходять до церкви. Ну вони всі ходять до московського патріархату. Ах ти, сатана. Хто ти такий, аби поплюжити службу? Клянусь, вони ходять виключно в УПЦ. Ще скажи, що вони заходять туди молитись і сповідатись. Ні, кажуть, що коли вони заходять, то московські попи по черзі їм ще сповідають. Ах, бирань боже, ти мене здурив. Він каже правду. Порядна реклама. Добавив ще в Буданова, що за нами стежиш? Я бачив, як ви заправлялись. На око, дізельним пульсом. Ну та Арктика тримає до мінус 32. І що ж тебе так здивувало? То ви конів заправляли? А ти, я веджу, до холєри хочеш знати? Спокійше, то наш козак. Тоді він мусив би знати, що з кожної літри пульсу одна гривня летить на безпілотні комплекси «Шарк» для ЗСУ, вартість яких 325 мільйонів. Питань немає, я знаю, що вже зібрано більше 100 мільйонів. Але для чого ж таки заправляти коней? Менше знаєш, ліпше спиш. Ромку, ну скажи мені тако на правду, на що ти в свою кубилу дізеляки напомпував? Я подивився Стерненка в Ютубі і поняв, що моя русофобія недостатня. Киев как таковой мы победили уже в первую неделю. Наши военные были уже в Гостомеле. Они везде были, я их знаю лично. Они были в ужасе, что им был дан приказ отступать. Прибите, мене не візьме твоя пропаганда. Я кожну неділю як штек на службі Божій. Дай мне руку, и я покажу тебе, кто 8 лет дамбил бомбас. Ну ти дивись, яке воно ебануте. А вот и воно, обласне управління СБУ. Щось тут тихо. Ну та-та, дивись, нікого нема на службі. Вовші на службі Божій. А во, диви, кримінальний кодекс. Отже, якою то статтею біс Сімонян виганяєш? 111-ю? То мінімум 438-ма. Порушення законів та звичаїв війни. Больні укропи, ми нічого не нарушали. Ми прийшли вас защитити. Стаття 438, пункт 1. Жорстоке поводження з військовополоненими або цивільним населенням. Стой! Ми воюємо не з вами, ми воюємо з НАТО! Повернення цивільного населення для примусових робіт, розграбування національних цінностей на окупованій території. Становись укроп! Застосування засобів війни, заборонених міжнародним правом! Дедушка Ленін, создатель України, прийди, освободи мене! Інші порушення законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, караються позбавленням волі на строк від 8 до 12 років! Ведь ми до останнього терпіли! Ми не хотіли нападати! Чекайте, тут перекресленою ручкою дописано... Що? Читай! Читай, що там пише! Тут написано, насправді той кодекс до сраки, їх всіх треба стріляти! Лучше би вас соединились з нами! Я зараз тебе воссоединю! Згинь, нацист! Хлопи, моліці, воно теперка літає, так ще й без одягу! Ну, куди сюди, відрижка Люцифера! Я здесь! Признайтесь, что вы марионетки, а госпереворот в 14-м году затеяли американцы. И Владимир Владимирович вас помилует, как нас. Накинь хотя бы лифчик, будто страшна пиздец. Бойся, ведь скоро мы возьмем и Чернигов, и Одессу. Не бойся, бо все, что ты возьмешь, то хіба за щоку. Точно, вона назвала Одесу Одесой. Ті курві треба дати на Одесу. Нет. О, нет. Неужели СВО идет мне по плану? Путин! Гори в аду! Створено за підтримки здорового глузду. Мені щось сподобало, не знаю як людям, але я трохи люблю такий чорний гумор. Ну та чекає, хто робив, як то ще каже? Ну ти чула, як я речев в тому відоші, аж горло зірвав? Маю надію, що то ще учини підпискою на канал, кимось коментом порядним. І величезна подяка всім, хто підтримує канал. Я так розумію, спонсорам і патронам, бо то є стабільна підтримка. Ну і всім моцним донаторам з минулого випуску. Антар Максу, Чех Ольжі, Ковжевському і Савичкому Сергієм, моєму колезі Мішку депутату і всім, хто підтримує. Ще нагадую, що нині неділя. Якщо вам щось сподобало, як утеч кримінальним кодексом виганяв біса Сімонян,
то раджу задонатити на ЗСУ, як на церкву. І дивіться, може таке десь вживу зведемо. А завтра Миколая, от а що би хотіли, аби він нам чим приніс? Справедливіш. Звичайно, людську справедливіш, але бажано, аби вона була в вигляді ракет середньої великої дальності. О, якраз за того я вас люблю ще дивити. Ну що я туди скажу, обняв-припідняв, здебимши на новому відео.